на черзі спортивні новини від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Доброго ранку, Настя. Вітання всім. Такі черевики знадобилися би українським футболістам Карпат, тому що як мінімум два наступні тури футбольної прем'єр-ліги відбудуться без участі львів'ян. Напередодні вся команда через виявлення коронавірусу значної частини гравців відправлена на карантин. Тож поєдинки Ворскла-Карпати та Карпати-Дніпро-1 перенесено. А лідер Донецький Шахтар проведе свій наступний матч у прем'єр-лізі цієї суботи на НСК Олімпійський. За регламентом поєдинок 25-го туру проти Десни мали грати в Чернігові. Однак команди домовилися провести матч у столиці. Перемога над Десною або втрата очок конкурентами впритул наблизить гірників до 13-го в історії чемпіонства. Хоча це буде нелегко. Підопічні рябоконя минулого туру впевнено переграли Колос і піднялися на третє місце. Напередодні основні футболісти Шахтаря провели годинне тренування. Для тих, хто не грав проти Динамо, чекала ще двостороння гра. Клуб Сергія Риброва, угорський Ферансварош, стане першою командою Європи, яка після карантину гратиме із вболівальниками на трибунах. На домашній матч чемпіонату Угорщини проти ДВТК для фанів відкриють три сектори стадіону Ференсвароша в Будапешті. Глядачі сидітимуть на дистанції 4 місця один від одного. На вході всім вимірюватимуть температуру та роздаватимуть дезінфектори. А німецька Бундесліга, попри вже четвертий тур після карантину, відкривати трибуни для фанів не поспішає, а подивитися цього вікенду там буде на що. Сьогодні Вердер та Айнтрах зіграють пропущений матч 24-го туру, а в суботу 30-й тур відкриє центральний поєдинок Байер-Баварія. Леверкузенці нині на відстані 2 очок від третього місця, однак навіть відібрати очки в непереможної ще з осені Баварії місія майже не здійснена. Мюнхенці після виходу з карантину демонструють шалений темп, вигравши 4 останні матчі сумарно рахунком 13-2, а позаминулого туру Баварія здолала головного конкурента Борусію Дортмунд. Перші матчі після майже 3-місячної перерви сьогодні зіграють у португальській прем'єрі. У 25-му турі Порту на виїзді грає з середняком Фамаліканом. Нині Порту перший, але всього на очко випереджає другу Бенфіку. Наставник драконів Сержіо Консейсао мріє виграти 29-й титул. Єдине, що засмучує, грати доведеться за порожніх трибун, хоча фани й обіцяли зібратися під стінами стадіону. Дивне відчуття грати без глядачів. Це як їсти хороший салат без приправ і соусу. Але якщо ти зголоднів, все одно їстимеш. Так от, ми дуже голодні до футболу. І будемо грати так, наче трибуни переповнені. 30 тисяч фунтів на тиждень і тривалий контракт. Таку розкішну пропозицію отримав від Удінезе 20-річний півзахисник англійського Ньюкасла Метті Лонгстаф. Нині він заробляє в Ньюкаслі менше 1000 фунтів на місяць, і його контракт із сроками спливає. За молодого і перспективного англійця Удінезе заплатить менше, ніж 500 000 євро. Також на молодь націлився Ювентус. Туринці фактично домовилися про тривалий контракт із гравцем Ліона Хосемом Ауаром. Юнаком цікавляться також Манчестер Сіті, але городяни наступні 2 роки через дискваліфікацію, ймовірно, не гратимуть у Єврокубках. До того ж, Ювентусі Ауара буде менша конкуренція за місце в основі. До карантину Хосема оцінювали в 70 мільйонів євро, але нині цінник впав до 45. Ювентус також розглядає і дворічну оренду. Натомість бразильський ветеран Фред свій перехід у Флумінензе вирішив відзначитись незвично. 36-річний колишній нападник збірної Бразилії подолає на велосипеді 600 кілометрів. Так він не лише дістанеться Ріо-де-Жанейро, де тепер гратиме, а й збере гроші для бідних. Свій маршрут Фред проклав через безлюдні шляхи, аби не наражатися на небезпеку підхопити коронавірус. Тому часом йому доводиться долати зовсім непроїзні ділянки. Також футболіст протягом кількаденної подорожі ночував в наметі. В Ріо-де-Жанейро гравець планує фінішувати 5 червня. До екстриму та болючих падінь змалечку звикає 11-річна британська скейтбордистка Скай Браун. Дівчинка прагне взяти участь в Олімпіаді наступного року в Токіо, де вперше розігруватимуть медалі у скейтбордингу. Зупинити Скай, стати наймолодшою в історії учасницею Олімпійських ігор, не змусив навіть жахливий епізод. Під час нещодавнього тренування вона впала з майже 5-метрової висоти та вдарилася об рампу. Дівчинку непритомною привезли до шпиталю, однак попри перелом черепа, зап'ястка, руки та численні гематоми, Скай просто у лікарняному ліжку заявила, що від мрій потрапити на Олімпіаду в жодному випадку не відмовляється. Тож побажаємо Скай Браун здоров'я, а її батькам терпіння. Вам також усіх найліпших побажань, щоб було ще краще. Подивіться спорт одразу після фактів о 18:45 та наші наступні новини о 12:45. Дякую, В'ячеславе. Мені лишається попрощатися. Гарного дня і до зустрічі о 12:45.